Космолот, готуймо перемогу. Ну, тим часом ще декілька таких оперативних повідомлень. В Курськ прилетіли, знову ж таки, безпілотники цієї ночі. І там місцева влада, місцевий губернатор Старовойте це офіційно оголосив. Сказав, що дійсно опівночі, потім ще близько першої ночі, було два факти появи безпілотників над Курськом. Ну, і заявив так само про те, що ті безпілотники були збиті, що спрацювало, так би мовити, ППО. Ну, можемо подивитися, є фрагменти відео з Курська, як це виглядає. Далі звучав. Це ті вибухи зняті з різних ракурсів, тобто явно ми чули щойно більше, ніж два вибухи, але офіційно повідомляють про два таких так над Курськом, і що безпілотники справді далі тривожать безсонні ночі курян, так би мовити, постійно в них вторгаються і вриваються. Ну, зрештою, Курська область, Білгородська, Брянська – це такі от регіони, де часто відбуваються подібні інциденти. Ті дрони долітають і далі, долітають і до Москви, і до Підмосков'я. Ми все ще чекаємо появи чогось більшого, ніж маленькі невеличкі безпілотники там у Москві. Хоча приємно було бачити вибухи на куполах Кремля, на тих будівлях, які входять у комплекс кремлівських споруд. Ну, а тим часом вчора у Росії у свій спосіб відзначили біля Москви удар по Чонгарській переправі. Відзначили феєрверками, салютами просто на так званій Сімферопольській трасі, що теж символічно, бо вона названа якраз назвою міста у Криму, Сімферополя. І ось що відбулося. Здетонували ці феєрверки прямо із вантажівки на трасі, яка перевозила салюти, якраз піротехнічні засоби. І просто от на відрізку траси Курськ-Москва, ближче до Москви, відбулися оці запуски феєрверків. Так Росія святкує те, що ще один міст позбувся недоторканності, кримський міст. І віримо, що такі свята будуть відбуватися, приводи, принаймні, для подібних святкувань, будуть все частіше і частіше з'являтися у росіян там і в москвичів. Отже, феєрверки – це завжди красиво, особливо, якщо вони з такого приводу важливого, як прильоти ракет по кримських мостах. Ну, але тим часом Шойгу не втрачає надії на те, що йому вдасться переламати хід подій на фронті. І от на засіданні російського Радбезу він зробив важливу заяву. От якраз хотіла сказати, поки це один єдиний безпілот, як і то долітає десь в Курськ, а в Москві оце святкують феєрверками, Шойгу все ж таки обіцяє Путіну до кінця червня, нагадаємо, 7 днів, зробити резервну армію. І от оця резервна армія, яку обіцяє зробити він Путін, має бути сформована так з багатьох підрозділів. Я тут додам, Шойгу себе вже уявив господом Богом від воєнних, від Збройних сил, так? І пообіцяв Путіну, що за тиждень створить йому нову армію. От як Бог створив світ, він каже, я тобі нову армію зліплю за 7 днів. І отак, власне, десь так воно, напевно, і було, і Путін це дуже глибоко вірить. І от пряма мова, що сказав Шойгу, формуємо резерви у складі армійського корпусу, який плюс до цього 5 полків 20-ї армії танкової, там все йде планово, каже. Ну, ми бачимо, як воно йде планово в статистиці Генштабу, так? Фактично, до кінця червня ми завершимо формування резервної армії, і там найближчим часом завершимо формування армійського корпусу. І що цікаво, Шойгу тут додав, що ця резервна армія, яка має бути створена за 7 днів, ще й отримує так досить багато техніки. Каже, 3700 одиниць техніки. Ну, тобто, ми дуже часто чули якісь заяви від Шойгу, і дуже рідко вони так збувалися. І армія за тиждень, це, знаєте, звучить як якийсь передвиборчий лозунг для Шойгу, для того, аби там показати, наскільки він може круто справитися. Що це означатиме для росіян? Ну, напевно, будуть їх знову ж таки виловлювати прихованою мобілізацією десь на вулицях міста. Однак, насправді, дуже слабо віриться у те, що за тиждень Шойгу вдасться щось там створити. Можливо, хоч заберуть те, що ліквідоване буде за цей тиждень на тимчасово окупованих територіях України. Може, це буде армія зомбі, вони їх оживляти будуть, від заберуть ті свої трупи з поля бою. Ну, принаймні, темпи, про які Шойгу говорить, наповнення цієї нової армії вражають. Каже він, що щодня до них надходить добровольців на контракт 1336 людей. Це кожного дня чітко таке число, так? 1336 приходить. Це фактично кожен шостий
сутки ми получаємо полк, заявив Шойгу. Ну, 1336 – це не полк, це недобраний полк, це 60% може від нормального полку, скажімо так. Але він завжди заокруглює до більшого. Зрештою, ті дані, які Путін озвучує там про українські вигадані втрати під час наступу, це теж робота Шойгу, папочки, які лягають на стіл Путіну, переконливо, от, власне, свідчить про те, що перебуває кремлівське керівництво. Путін в першу чергу у своїх якихось уявних абсолютно сферах про те, як відбувається війна, як перебіг війни на фронті відбувається, і які там потрібно задіяти ресурси, які резерви в них все ще є. Отже, ну, принаймні, це на публіку було заявлено, що резервна армія в Росії до 1 липня буде, а як воно насправді там станеться, ми, звичайно, що побачимо.